знімати на відео. І вони обов'язково будуть відповідати за кожен удар, за кожну розбиту голову, за кожну пущену кров. Ці холої на шухері будуть відповідати. І ті, хто їм давав накази. І ті, хто давав накази тим, хто давав накази. Тобто наші міністри і прем'єр-міністри, і президенти. Кожна кара буде покарана, друзі. І я думаю, що це буде один з головних пунктів вимог до будь-якої нової влади, правда? Уже ми їм не пробачимо. Як Віктор Андрійович хотів, думав, що ми, що от ми з ними домовимося, а вони його в черговий раз кидали, кидали і ще раз кидали. Ні, ми маємо сумний досвід. І дуже огидний, на жаль, досвід. Тому, друзі, я так зрозумів, що у нас уже процес завершується. Процес завершується. Я би хотів, друзі, ще раз перед тим, як ми почнемо перегляд двохсерійного фільму по 40 приблизно хвилин. Вони боролись до загину про героїв Холодного Яру. Ще раз запросити вас кожного квітня, а саме друга половина квітня, відбувається грандіозний здвиг патріотів у Холодному Ярі, тобто Черкаська область, Чигиринський район, село Мельники, хутір Буда, на могилі, на братській могилі Чорного Ворона, оцих 300 ангелів-братів. Це 300 ангелів-братів Чорного Ворона, Миколи Шкляра, лежить село Розуміївка, Олександрівський район, Кіровоградська область. Я ще раз запрошую вас, слідкуйте за об'явами, туди збиваються до цієї України. А зараз мені цікаво ще раз вас запитати. Цікаво запитати, чекаю вашої відповіді. Хто уже був в Холодному Ярі? Дуже мало. І тих, хто не був, у вас чекає прекрасні враження. А скажіть, будь ласка, а хто прочитав книгу «Холодний Яр»? Все ще дуже мало, друзі. Все ще дуже мало. Знаєте, коли я був на презентації цієї книги, і коли Роман Коваль, який упорядкував і редагував цю книгу, сказав, що українців можна поділити на дві категорії. Ті, хто читав «Холодний Яр», і ті, хто не читав «Холодний Яр». Знаєте, я так сприйняв ці слова, думаю, він їх перебільшує. Ну як? Я тут, наприклад, прочитав. Я вже сотні таких речей прочитав. І багато що написав і показав. Але коли я прочитав цю книгу, коли я її прочитав, я зрозумів, що він був прав. І коли ви її прочитаєте, чи в інтернеті молодь, вона легко скачується. Чи, слава Богу, вже 19 видання готується книги. 19-те. Це книга, на якій формувалися оці герої. На якій Симчиш формувався в 30-х роках, тому що вона була написана за стояння Андрея Шептицького у Львові двома томами в 34-36 роках. Хлопці, готові? Отже, перша серія. Вони боролись до загину. Фільм Ярослава Федорчука. Я тільки раз поклявся перед нашим жовто-блакитним прапором. Вмерти за нашу священну національну ідею збираюся тільки один раз. Командир степової дивізії, отаман Кост-Пестушко-Блакитний. Сотні тисяч дезертирів, що
Наші вони мали зброю в руках. І звичайно, щоб захистити себе, українці мусили дати зброю, щоб захистити своє добро, свої села і життя своїх людей. У травні 1917-го у Києві зібрав